дуже радий, якби пан Сергієнко помилявся в цьому, і орган дійсно показав би приклад такої роботи. Але згадуючи історію з свіжою із Геолеросом, з тим, як виходить забудовники, спонсоруючи, чи можливо навпаки, вибудовуючи іншу кампанію проти тих, хто викриває корупцію. Ну, от борються один з одним за такий ласий шмат київських забудов. Ну, і от Дабі тут, здається, в останні дні своєї роботи, тут їм щедро в цьому допомогло. Такий подаруночок під зав'язку своєї роботи. Ну, насправді, ну, це вже анекдотичний випадок, мені здається, що це потрібно записувати в усі підручники по боротьбі з корупцією. Да? Ось цей кейс, тобто останнє рішення, останній день Помпеї. Ну, чесно сказати, в мене ось двояке враження з приводу нової інституції. Я просто розумію, що, мені здається, тут єдиний був аргумент. Будь-яку інституцію, коли ти створюєш, умовно кажучи, ну, тобто це практика цієї влади. Вони ж для того, щоб якимось чином продемонструвати прогрес, вони щось одне беруть, повністю прибирають, да, і щось нове створюють. Але ж ми розуміємо, що для створення нової інституції потрібні кошти. Знову ж таки, ті люди, які працювали в ДБІ, вони залишилися там, їм потрібно там ще по півроку виплачувати, здається, ставку для того, щоб, тому що це реорганізація, да, державна. Тобто це великі державні кошти. Як на закриття якоїсь установи державної, так і на відкриття іншої. Крім того, мені здається, що для них доволі характерно ось така стратегія, і вони думають, що якщо створили якусь нову структуру, це означає, що ніби створили щось нове, і воно повністю буде працювати по-новому, і що все суспільство буде впевнено в тому, що все буде супер в цій сфері. Але насправді ми розуміємо, що це просто ілюзія. Тому що все рівно та ж сама установа, вона виконує ті ж самі функції. Хто змінилося? Змінилися лише люди, які там сидять. Тобто, умовно кажучи, вчора хабарі брали тут, завтра хабарі, ну, не відразу, да, зрозуміло, після розбудови цієї структури будуть брати там. І неважливо, в якому варіанті, в цифровому це буде чи в живому. Тому що ми ж розуміємо, що на цей момент будівництво, особливо в межах міста і передмістя, не зупинилося. Подивіться, якими темпами розбудовується. Це означає, що у будівельної галузі є кошти на те, щоб лобіювати свої інтереси. От і все. Ну і так видається, що якихось серйозних потужних механізмів цьому органу не надали додатково, аби, можливо, тут десь вони були таким собі дамокловим мечем для забудовників. Чи тут знову ж, чим тяжчими повноваженнями буде володіти цей орган, то, можливо, і сильнішою корупція, вищі ставки будуть перед... Ні, вони кажуть, що ми будемо співпрацювати з НАБУ. Ось, оце, що сказав Чернишов, тобто, що ви з НАБУ і НАБУ будемо направляти на всі ці випадки. Ну, там єдиний, мовно кажучи, як для мене, єдиний проблеск, який можливо вважати позитивом в створенні цієї нової структури, це дійсно є те, що все переводиться в цифру. Тобто, коли вся база буде працювати на, я не знаю, чи на блокчейні, чи просто в електронній системі, коли, умовно кажучи, мінімальне втручання людини. У нас вже колись намагалися вже запровадити електронний кабінет забудовника, і з того нічого не вийшло, і його зупинили. Номер 2, да. Це, ну, це друга, там така ж сама ситуація, вони намагаються все це. Тому що, а чому заблокували? Тому що нікому не вигідно, забудовникам не вигідно, їм вигідніше працювати з бюрократією. Їм вигідніше працювати з живими людьми, бо з живими людьми домовитися можна, а з машиною ти не домовишся, з цифрою ти не домовишся, з нормою права – ні. Ну, будемо стежити, як воно все запрацює. Пані Людмило, вам дуже дякуємо за цікаву розмову. Назай. Нагадаю, Людмила Зубрицька, директорка Інституту громадянської освіти Києво-Могилянської академії, була гостею нашої студії у цій порі. Далі на четвертому новини від нашої інформаційної.